Вітаємо вас. Живий етер 4-го телеканалу продовжує програма «Опорі». Марина Рева продовжує працювати для вас у студії. І переходимо до головних тем цієї години. Вчорашній візит президента Зеленського до Борисполя, що на Київщині, відбувся не дуже спокійно. А почалося все з того, що гарант відвідав місцеву лікарню. Її стан, м'яко кажучи, не задовольнив президента. Тому решта його візиту тривала в чварах з місцевими посадовцями. Попросив приїхати замміністра Уляни Супрун, замміністра. А де наш замміністр? Зайшов сюди? А де замміністра? Чи він після того, що ми з ним побачили, всі лікарні уїхав? А можна повернути замміністра на роботу? До кого зверталися? Супрун, зрозумів. До обласного бюджету для будівництва нового корпусу. Що за людина обласний бюджет? Є прізвище? Так, член Батьківщини, правильно? Секретар Борисполської міської ради. Раніше засуджений, частина 3, 142 України. Заридає розбій, поєднаний з причиненням тяжких тілесних ушкоджень. Ярослав Михайлович, це ви? Миколаївич, ви? Вийдіть відсюди. Вийди відсюди, розбійник ти. Плохо чуєш мене? Тоді дякуємо всім. Ща позвоню Баканову по поводу цього чорта. Безпосередньо і цю тему також будемо обговорювати з гостем нашої студії. Це Юрій Лісничий, директор Інституту аналізу та прогнозування. Добрий день, пане Юрію. Доброго дня. Спостерігали вчора за візитом пана Володимира Олександровича до Борисполя? Ну, мав можливість, звісно, з телебачення. Як можете оцінити спілкування президента з тими людьми, які були в міській раді, зокрема, тому що, ну, власне, візит в самій лікарні ми не бачили, да? Ми вже чули наслідки того, занадто обурений був президент тим, що побачив у лікарні. Може, і неспроста, да? Але ось така відбулася розмова. Ну, як ви це розцінюєте? Я уявляю, як би обурився президент, якби він від'їхав там 100-200 кілометрів від Києва і подивився, які там лікарні. Так. Це не Бориспіль, це не біля аеропорту, і там президент сказав, якщо, не дай Бог, постукав по дереву, там щось трапиться, то треба ж вести громадян для першої допомоги з аеропорту в найближчу лікарню. Такий факт, звісно, є, але насправді скрізь громадяни потребують допомоги не менше, ніж біля аеропорту Бориспіль. Але от така взбучка в стилі Лукашенка чи там якогось Януковича. Ну, знаєте, Лукашенко вже такий мастодонт політичний білоруський, він дозволяє собі взбучку в тих сферах, де він є великим спеціалістом. Тобто він там тикає носом в коровниках там, або ще десь при посадці якихось овочів, щоб розказувати, як воно має бути. Ну, наскільки Зеленський спеціаліст в медицині, в держспеціалістів, фінансуванні, співфінансуванні, він весь час запитував у губернатора чи у радників, а можна так, а можна так. Ну, звісно, з точки зору банальної ерудиції, в цій країні можна навести порядок із дірками на дорогах, там, із корупцією, от раз-раз в ручному режимі та й не вів. Але щоб воно працювало як система, без втручання президента, то це питання риторичне. І це справа, для чого він це робив? Або ж це просто такий експромт від побаченого і на презентації, ну, губернатора? Цікаво розібратися, в принципі, чи це справді, чи це справді людське, да? Чи це людина, чи це якась нав'язана політична технологія перед виборами? Ну, президент спускається з політичного лімпу, з Печерських пагорбів в Київську область, навіть пристоличну, ну, він має створити якийсь інформаційний привід. Просто так грустно, без всяких якихось феєрверків представити губернатора, ну що це за інформаційний привід? Отримати таку взбучку, хай навіть не людини відповідальної за медицину, по-перше, ну хто такий гадунок? Це секретар
міської ради. Це людина, яка фактично ну, там, координує роботу міської ради в Борисполі. Він до певної міри відповідає за ті рішення, які приймає рада, але ж не він скеровує там ту політику. І при тому вони ж пояснювали, довгий час лікарня не будується за рік, за два, за три. Довгий час медициною займалася районна влада. До чого тут міські депутати взагалі? Причому тут Гадунок? Зараз ці питання перенесені на місцевий рівень, і досі вони не можуть погодити, хто там має фінансувати. Всі відмовляються від соцсфери, бо це гроші якісь непритаманні для міської влади. Інша справа, що тут дійсно Бориспіль, як бюджетоутворюючий фактор, він раніше був в межах міста Бориспіль. І зрозуміло, якщо це швидка чи медицина для вирішення, в тому числі, питань аеропорту, то він міг з тих податків бути він фінансований, цей медичний напрямок. Якщо передали в район, то, звісно, що міська влада обурюється. Якщо ви всі бюджетні кошти передали в район, то чого ви напали на місто? Це такі нюанси місцеві, вони нудні, вони не цікаві, і президент годину чи півгодини розбирав, хто там, де, які кошти з лікарні витрачав, на що і чому не витратив. Воно то сумно було. Ну, і зрештою, хтось йому вислав смс-ку. Ну, але чекайте, не можна сказати, що незаслужено, да, скажімо так, тому що і справді кажуть, що ця лікарня відзначається не тільки тим, що там не зовсім належні умови, а ще й там часто і ЗМІ писало про те, там і лікарські халатності дуже часто зафіксовані. Ну, не без в місцевому рівні, коли де якісь гроші пролітають, то там і починаються публікації в пресі, наїзди, тому що головний лікар районної лікарні, він ділить певні кошти. Через те там і багато чого писалось. Ну, зайдіть в будь-яку лікарню, в будь-якому районному центрі, а тим більше в місті, навіть не районного значення, і побачити, в якому стані там медицина, це просто. Тому, інша тому, справа, що таке слівце не застосовувалось, то порядок. Інша справа, що Гадунок, він кандидат в народні депутати. Він балотується там від Батьківщини. І він до певної міри по інерції передвиборчій, напевне, використав ту трибуну і величезну кількість камер для того, щоб потрапити там в об'єктиви. З одного боку, це може не зовсім правильно. З іншого боку, президент, як шоумен, він побачив це велике бажання і цього громадянина, який на камеру весь час працював. Ну і в нього здали нерви. Звісно, що президент має мати певну витримку. Якщо взяти навіть тих збучників великих, Лукашенка, Януковича, вони це робили одним поглядом, одним словом. Зеленський тут опустився в силу відсутності політичної, так би мовити, політичного досвіду, він опустився до якоїсь склоки, яка не личить насправді президентському статусу. Так, але давайте згадаємо, зараз дізнаємося, що про це думають люди, але ще одне буквально питання. Давайте згадаємо, як раніше відбувалося представлення, до прикладу, губернатора. Да, це було дуже пафосно, дуже довго розповідали про заслуги цієї людини. Знаєте, добре, що не червону стрічку перерізали, як він заходив в зал. Ну, погодьтеся, так було. Чи не варто вже відходити дещо від цієї практики? І щоб ці наради проводились ось так. Ну, підписав все, ти заступаєш. Да? По-різному проводяться наради. Все залежить від політичного моменту. Там, де проблемний регіон, там покладають надії. Там, де є якась... Не завжди ж, до речі, губернатор, якого назначають, сприймає обласна рада. Там може бути напруження, там можуть бути в цьому зв'язку пікети. У нас же немає в країні, тим більше під час виборчої кампанії, отакого якогось розуміння політику місцевого чи центрального того, що робить влада. Вони її критикують з усієї сили і використовують будь-який привід для того, щоб позмагатися, побити один одного по рейтингу. Да. Ну, власне, емоційне спілкування президента Зеленського з секретарем Бориспільської міськради Гудунком неабияк збурило користувачів соцмереж. Дехто оцінив такі манери гаранта, а хтось порівняв його з Кіркоровим. Давайте подивимось. Давай, батько, роздавай їм всіх від нас.
Звісно, емоції потрібно тримати при собі. Але ж 27 років президенти були дуже дипломатичними. І що? Який позор! Кіркоров згадався і розова ковтина. Як же це не по-президентськи? Говорить президент, а соромно мені. Уверена, президент все знал, а интернетом воспользовался для публики. Здесь плакать нужно, что люди с разбойной статьей находятся у власти. Лукашенко стайл, народу зайдет, а так-то как-то не по цивилизованным понятиям. За 28 років хамського ставлення до громадян України чиновники заслужили і гірше ставлення. Пане Юрію, різні думки. Бачите, одним людям хліба і зрелищ, да, як кажуть, а інші кажуть, що давно так треба було. То як тут розуміти? Ну, це намагання президента бути ближчим до народу? Така політтехнологія передвиборча, знаєте? Чи справді він буде так спілкуватися і надалі, і з тими, кого і він призначив, і з, да, з людьми зі своєї партії, там уже коли буде вона сформована? Ну, як розібратися тут? Насправді, ця класична технологія «добрий президент, погані боярі», а тим більше жахливі там місцеві чиновники, вона працює на пострадянському просторі, в Росії це просто, в Білорусі це квінтесенція. От все, що погане робиться, воно не має стосунку до верховної влади, бо вона зовсім інша, і вона прекрасна і свята. Інша справа, що в суспільстві так є запит на таку сильну руку, яка може навести порядок будь-яким чином. Це так при першому наближенні, як громадяни це розуміють. Вони не хочуть вникати в ці деталі місцевого самоврядування, розподілу повноважень між райдерж, місцевою владою, мером, радами, угу, там, і Кабміном, і облдержадміністрацією. Їх це не цікавить. Їм треба просто, щоб навели от по елементарному, по на хлопський розум порядок. По-хазяйський порядок. Отак президент і дізнавався, ну як же це робиться, як це на публіку. Насправді все дуже просто, а ви всі тільки там з'їжджаєте їх і крадете гроші. І от цей запит на те, щоби по-простому навіть з Олімпу розрулювати якісь складні місцеві питання, він в суспільстві присутній. А під вибори, ну, яким чином формувати той рейтинг і створювати інформприводи? Тут, можливо, навіть на експромті, можливо, на емоціях, але президент от відіграє цю партію. Вона до певної міри популістична, тому що, якщо розібратися в юридичну сторону, ну, людина мала судимість, вона її погасила. То що про це згадувати увесь час? Ну, то а людина така має бути на такій високій посаді в міській раді? Ми президента обирали з двома судимостями, то що тепер? І, до речі, той самий Гадунок сказав, я ж по твоїм словам, Зеленський, теж президент. Давайте, що він ще сказав, дізнаємося. Секретар Бориспільської міськради Ярослав Гадунок, якого Володимир Зеленський вигнав з робочої наради у Борисполі, планує позиватися на президента до суду. Голова держави нібито образив його честь і гідність, адже, за словами Годунка, він ніякий не бандит і не має судимості. Отримані за рішенням Феміди гроші Годунок має віддати в АТО. Водночас він не виключив, що не подаватиме до суду, якщо президент перепросить публічно. Послухаємо. Коли пан президент дозволяє собі так себе вести, я все-таки себе рахую, перш за все, простим громадянином, особливо людиною, яка за нього агітувала і голосувала. І коли сьогодні відбуваються такі події, коли мене з залу виводять силоміць і обзивають мене всякими поганими словами, мені здається, оточенню пана президента потрібно краще працювати. Сьогодні ненормально, коли президент називає когось чортом і ще й дає вказівку Баканову розібратися з ним. Вибачте, будь ласка, ми на Майдані стояли на Революції Гідності не за це. Ми стояли на Майдані за те, щоб кожну людину до рішення суду ніхто ніким не обзивав. Мене взагалі шокувала поведінка пана Зеленського. Ну, мені здається, що в нас був один президент перед Порошенко, він себе вів точно так же. Але він навіть не дозволяв собі так в ефірі себе вести і так розмовляти. І доєднуємо до нашої розмови пані Наталі Адаменко, експертка з етикету. Добрий день, пані Наталю.
Добрий день. Ми обговорюємо, зокрема, і вчорашній візит президента українського до Борисполя. Ви, не знаю, бачили, як він спілкувався? Так, я бачила і чула. А що можете сказати? Ну, це якось у вас дисонує з правилами поведінки найвищого керівника країни? Ви знаєте, в вашому питанні вже є відповідь, тому що те, що я почула, мене дуже вразило і зробило мені боляче, тому що я не знаю навіть, як це пояснити. Тому що згідно з правилами етикету, будь-яка людина має поважати іншу людину. І мені здається, що президент або, знаєте, він себе поводить так, як невихований хлопчик, який може тикати всім, який може ображати всіх, бо це була образа. Треба було спочатку розібратися по суті, що там відбувається. Що там відбувається? Чи він був засуджений? Чому він був засуджений? Чи він був виправданий? Чи цей термін його погашений був покарання? Треба було розібратися. І при всіх людях, і при всій країні, тому що на нього дивиться вся країна, неможливо таке казати. Пані Наталю, але не Зеленським єдиним, знаєте, як кажуть. Чимало хто з високопосадовців так любить застосувати таке міцне слівце і так себе поводити. Я знаю, а мене ще, знаєте, що вразило і обурило? Те, що вже проводили опитування, і багато хто з українців підтримує таку поведінку і каже, що так треба робити і можна так робити, тому що А що це за опитування таке ви зустрічали? Я зустрічала на каналі «Наш канал». Я вже давала коментар і вже робила опитування людей, чи підтримують вони, чи не підтримують вони президента. І ви правильно говорите, президент і інші політичні і державні діячі, вони ж дають приклад. Всім. І бачите, що робиться? Суспільство знов поділилося. Хтось каже, так можна, хтось каже, так не можна. Більш того, я вже чула коментарі і депутатів, не хочу називати їх прізвища, але вони казали, що якщо це якихось там, ми маємо на увазі людей, які не такої політики, як ми собі це уявляємо, то з ними можна так говорити. А якщо це хороші люди на кшталт нас, то з нами так не можна. Що це таке? Угу. Пані Наталю, поведінки не вибіркові. Якщо людина вихована, якщо вона, з ким би вона не спілкувалась, вона має дотримуватись правил поведінки. Пані Наталю, дуже дякуємо вам за ваші думки, за те, що поділились ними з нами. Дякую вам, гарного дня. Наталя Адаменко, експертка з етикету, долучалась до нас. Поважна пані Наталя, от вона знає в цьому толк, що кажуть, да? Але каже, що бачила опитування, де люди підтримують. Ми, власне, те й бачили в з опитування, да, з тих постів, які в соцмережах були. Чи означає це, що люди вже втомились від оцих протоколів, таких нарад, протокольних виступів. Тобто люди, може, думають, що вже тільки так можна навести лад в цій країні. Громадяни свої економічні проблеми і проблеми в країні хочуть якось вирішити. Якщо класична політика їх не вирішує, то отакі позасистемні речі входять, як кандидат-шоумен, там, комік і так далі. Ми вже побачили цей феномен, і Зеленський відпрацьовує в повній мірі. Кілька місяців нападок на парламентаризм і шельмування всієї Верховної Ради. Там взаємна така історія. Хто почав її? Тобто під час передвиборчої кампанії може лунати що завгодно, але офіційна особа, коли вона називає там Верховною Радою від слова вруб, брешу, там, брехуни. А коли його називають клоуном, пане Юрію? Знову ж таки, виборча кампанія. Після цього є державна посада, інституція, і себе треба вести гідно. Але що найцікавіше,
розуміння суспільства в тому, що внизу є люди негідні, там чимало і бандитів, і кого завгодно йде до влади. Але виводити з цього от на рівні президентської посади таке собі правило, дозволяти шельмувати всіх, показувати таким чином тенденцію, от я гарний, а вони всі там внизу погані, це трошки попахує візантійщиною. З точки зору там здорового глузду, етики, взаємо якихось нормальних правил поведінки, це, звісно, що виклик. Але в наш постмодерністський час, так би мовити, і політичний постмодерн в тому числі, це все може бути сприйнято ще як і на ура, наш хлопець, бачите, як він їм дає під зад, і от може хоч щось з цього вийде. Головне – це рейтинг, зрештою. Тим більше на парламентські вибори. І от Годунок може подякувати президенту, як би кандидат в народні депутати прекрасний отримав такий хайп, знаєте, можна зараз сказати. Вловив, да. Прекрасний хайп. До речі, пан Годунок голосував за Володимира Зеленського. Да, так, на секундочку. Було таке в пости в Фейсбуці. І на Зеленським єдиним і справді. Використання лихослів'я та зухвала поведінка щодо своїх опіканців – не рідкість серед українських політиків. Більшість їхніх фраз стали крилатими висловами. Ми вирішили нагадати вам кілька. Давайте подивимось. И хватит здесь вообще нам указывать, кто ты есть такой. Ты кнопка. Послухайте, це не сама велика нарізка і підбірка до того, що можна було зібрати, але ми бачимо, да? Люди ж колись привели до цих посад цих людей. Дійсно, а що так можна було хіба? А особливо дітки маленькі в школах, яких вчаться там етикету, взаєморозуміння. Якщо президент собі дозволяє, то чим ми гірше? То не тільки президент, тут і прем'єр собі дозволяє, і міністр, зокрема на цьому відео, і міністр полії внутрішніх справ, да, і міський голова Харкова. Дивіться, це не найнижчі такі посадові особи. Дійсно, хайпанути на цих речах, показати близькість до народу – це вічні речі. Справа, від цього стане легше жити, навряд чи. І від цього з'явиться лікарня в Борисполі. Якщо президент за кожною діркою, хай, до речі, проїдеться по Бориспільській трасі від Києва до Борисполя, це єдина в Україні магістраль, де їдеш іноді при дозволеній швидкості 130 км, боїшся втрапити в яму, щоб колесо тобі не відірвалося. Це ті речі, які бачать і президенти, і міністри, і президенти інших країн, заїжджаючи в країну, їдучи з аеропорту номер 1 і лупаючися там в ямах по цій трасі. Якщо б президенти і міністри особисто будуть колупати кожну проблему, це ручне управління, воно тільки, можливо, я не знаю, десь на рівні ЖЕКу проходить. Це, розумієте, пане Юрію, питання політичної культури, і тут цікаво, що має відбутися такого в країні, щоб питання культури було якось трохи піднято на інший рівень. Політична пам'ять українців дуже коротка, вони забувають оці витки подібних ситуацій при Януковичі, там при інших, воно кожен раз від нового президента, ця взбучка чарівна, совєтська така традиція видати на горіхи підчиненим, вона сприймається досі в нас на ура. Хоча, по суті, ми ж розуміємо, наскільки це президентська справа вирішувати питання ЖЕКу, там, я не знаю, дороги, лікарні. Пане Юрію, дуже дякую вам, закінчується час нашого етеру. Нагадаю, ще раз гостем у нашій студії був Юрій Лісник, директор Інституту аналізу та прогнозування. Етерна година наша добігла кінця. Зараз час новин на четвертому.